У п'ятницю 2 квітня в центрі Києва під офісом власника компанії «Тедіс Україна» Бориса Кауфмана відбулася акція протесту. Мітингарі вимагали покарання компанії. За їх словами, «Тедіс Україна» є монополістом на тютюновому ринку дистрибуції і постійно постачає гроші до Росії. Всі подробиці дізнавались наші журналісти. Дистриб'ютор тютюнових виробів «Тедіс Україна» – компанія, яка займається постачанням продукції світових табачних виробників – Філіп Морріс, Japan Tobacco, British American Tobacco, інших. Домінує на роздрібному ринку тютюнової продукції. Восени 2019 року компанія Кауфмана зіткнулася з претензіями з боку антимонопольного комітету. І вже у жовтні того ж року АМКУ прийняв рішення оштрафувати ряд тютюнових компаній та «Тедіс Україна» на 6,5 мільярдів гривень. Тож в АМКУ планували домогтися промислового поділу «Тедіс», а суди тривають і досі. Ми очікуємо реакції відповідних органів, реакції Національної поліції, Генеральної прокуратури і Служби безпеки України, зокрема, можливо, Ради національної безпеки та оборони, оскільки їхня історія боротьби з «Тедісом» уже налічує багато років. Поліцією, Генпрокуратурою було багато обшуків проведено в компанії «Тедіс». Останнім часом влада якось намагається боротися, можливо, з російським впливом в українському бізнесі. І сподіваємося, що це призведе так само ж до нових обшуків в компанії «Тедіс», до нових арештів, до нових штрафів. Акції протесту проти компанії періодично відбуваються вже протягом 3 років. Ця вже п'ята. Активісти слідкують за діяльністю «Тедіс», відвідують судові засідання та часто приходять до офісу компанії. Намагаються поспілкуватися з прес-службою, але їхні намагання марні. Ми постійно виступаємо проти російського бізнесу і бачимо, що він, на жаль, поки що бере реванш. Тобто, дійсно, російський бізнес вже не приховується, не ховається. Вони вже заходять через Кабінет міністрів, вони вже монополізують продаж цигарок. І всі ці кошти будуть виводитись в Російську Федерацію. Тобто, ми виступали проти російського бізнесу і ресторанів, кафе, інших закладів. Тобто, ми послідовно боремося з будь-якими проявами російського бізнесу. Організація «Братство» займається боротьбою з корупцією в усіх сферах українського управління та громадської діяльності. Бореться з впливом Росії на український бізнес та сподівається, що їхня суспільна активність допоможе державі позбавитись негативного, стороннього та внутрішнього впливу. Анастасія Кунт та Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».